Дніпропетровськ уже півроку живе без бюджету. Стотисячне місто стало заручником політичних ігор місцевих еліт. І поки високі чини чубляться, люди мають проблему з комунальним транспортом, дорогами та зарплатами. У скандалі розбирався Олег Корнієнко. Тумблера на двері, відкриття, поворот, сигнали, РП. А швидкість, я дивлюсь, вже не працює, да? Ні-ні-ні. Вже неможливо вирогувати. Так виглядає робоче місце Марії у Конотопському трамвайному управлінні. Вона працює водієм вже майже 4 роки. Та ось уже кілька тижнів дівчина щодня приходить на роботу, але на рейс не виїжджає. Через зарплатні борги їхнє підприємство зупинилося. Місто вине транспортникам 1,5 мільйона гривень. Ну, то, наприклад, у мене це 5 тисяч. То 1015 вони вже вам винні. Ну, так. Да. Грубо говоря, да. За апрель місяцем далі по 900 гривень. Що буде далі, коли це буде далі, це неізвісно. Проблеми виникли через неухвалений бюджет міста на цей рік. Стотисячний Конотоп чи не єдиний райцентр України, який живе без цього документа понад півроку. І 150 працівників трамвайного депо стали заручниками політичних ігор місцевих князьків, переконують електротранспортники. Кажуть, мер Артем Семенігін начебто хоче повністю ліквідувати трамвай у Конотопі, а в депо облаштувати приватний автобусний парк. Приїжджала дуже красива машина з міста Київ. Дві машини, підказують мені працівники, дві. Це бачили наші працівники, були представники міської ради. Вони сказали, приїхали із Києва, дивіться у вас територію. Скоро ми приженемо із Києва 100 комфортних автобусів у місто Конотоп, закриємо і трамвай. Та міський голова усі звинувачення відкидає. Мовляв, роботу електротранспорту призупинено через аварійний вагонний парк. Депо вимкнене від електропостачання. Трамвайники заборгували за світло понад 2 мільйони гривень. У всіх бідах мер звинувачує депутатів. Мовляв, це вони не хочуть голосувати за бюджет і програму розвитку електротранспорту. Вони приходять на сесії і голосують там. По Семенігіну, по меру, відставка, ні відставка. То їм не то. Тобто вони тільки кадрові питання. То секретаря їм відставку треба відправити. То ще щось їм. Тільки кадри їх цікавлять. Якщо б я хотів ліквідувати трамвайне управління, я би не ініціював виділення мільйонів гривень на капітальний ремонт колії. Однак депутати переконують, вони не проти реконструкції трамвая і не проти голосувати за відновлення його роботи. Але хочуть, щоб все відбувалося прозоро. До того ж, мерія має змогу і нині платити зарплату працівникам. Де просто боротьба за гроші, коли немає бюджету міста. По 1,12 із коштів, які відшкодовують пільгове перевезення, із загального фонду, можна було не допускати до цієї ситуації і виплачувати людям зарплату. Відсутність трамвая у Конотопі неабияк б'є по кишені місцевих жителів. За проїзд у маршрутках їм тепер доводиться платити удвічі більше. Люди побоюються, що під словом реконструкція їхній електротранспорт взагалі більше не вийде на колії. Та доки чиновники чубляться ось уже 2 місяці. На ці рейки жоден вагон трамваю так і не зійшов. Вони просто тут ржавіють. І, схоже, це питання вирішиться не скоро. Тож конотопцям доведеться помилуватися своїм трамваєм лише на пам'ятнику. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, «Факти ICTV».